Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як була справедливу, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. О Мария, без греху пришару благодачатая, Молись за нас, кто Тебе порятунку шукает, и за тих грешних, хто Тобой погоржает, особливо за хворих и канающих. о мой Иисус, Пробачь нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи все души до неба, и да поможи особливо тим, кому найбольш потребна Твоя милосердность. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погоржай молением нашим, и от всякой злой пригоды, и выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Молитва святого Игната, памяти, о наисвятейшая Панна Мария, что николи не сдавалась, как потянула того, кто до тебя утекает, тебе на допомогу лучше твои опеки просит. Поэтому довером наткнем я до тебя, о Панна, Панна, и Мать наша, и мкнемся, до тебе приходим, перед тобою грешные плачущие стоим. О Мати Слово, не погоржай словами нашими, але почуй их ласкаво и выслухай. Аминь. Святый Иисус, Божий молитва. Номер 142. Да, Мария,
i Ducha Świętego. Pan z wami. Chrapicie niebiosy z wyszynią i chmary niechaj praliют sprawiedliwość, niechaj odkryється земля i narodzić zbawienie. Szanowni braty i siostry, 4. niedziela Adwentu, jaka tak naprawdę ciągnie nawet uwodzić nas w tę tajemnicę Bożego Narodzenia. Chcemy jeszcze zatrzymać, pomimo tego, że już może все przygotowane, i jelinki już przyłożone, i na stол może już szmat czego zrobione, ale chcemy jeszcze zatrzymać w tej niedzieli. Mianowicie zatrzymać w tych słowach, jakie Bóg do nas kieruje. Bo tak jak my rozmawiali na przeciągu усього Адвенту, на kartach Ewangelii pojawiali się te postaci, jakie nam przybliżali tę tajemnicę i dopomagali w tej drodze do przygotowania miejsca Bogu w swoim sercu. I dzisiaj na kartach Ewangelii przychodzić Maryja, ta jaka ma narodzić Zbawcę Jezusa Chrysta. Temu chcemy jeszcze wejść w tę 4. niedzielę Adwentu w tym duchu, trwać na modlitwie, tak jak zrobić ostatni taki krok w tym przygotowaniu, oczyścić swoje serce, przyjąć Bogu swoje życie. Jak godnie udzielniczy w tych świętych tajemnicach, stanie w prawdzie przed Bogiem i prosimy Go za wszystkie nasze grzechy i prawiny. Spowiadаю się Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogutny, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Światłej już odprawia intencje, modli się w życiu wiecznym dla świętej pamięci Heleny, za Jana, Jadwigę i Kazimira. Proszę, czeka dobry Bóg, przyjął do zupełności zbawy. Молим się, Всемогутny Boże, prosim Ciebie, ulij w nasze serce Twoją łaskę, как мы, познавши про занёльское звествование, утеловление Христа, Твоего Сына, про змуку Его и крыж были, проведенные до хвалы воскрешения, Господа нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владарить у едности Духа Святого, Бог прозуче веки вечные. Читание другой книги Самуэля. Коли король Давид поселился в доме своим, и пан дал ему отпаситься от всех легонных ворогов навокол, тогда сказал король пророку Натану: «Погляди, я живу в кедровом доме, а Божий ковчег находится в шатре». И сказал Натан королю: «Иди, зроби все, что в сердце твоим, бо пан с тобою». В ту ночь было скеровано слово пана до Натана: «Иди и скажи слуге моему Давиду, так каже пан, и ты сбудуешь мне дом для моего жилья. Я забрал тебя с паши, коли ходил ты за овечками, как стал ты проводыром моего народа, Израиля. И был с тобою усюды, куда ты не ходил, и знищил усіх ворогов твоих перед обличием твоим, и зробил имя твое великим, як имя великих на земле. Я призначу место для народа моего, Израиля, и поселю его, и буду им жить на своем месте, и не будет больше сбываться.
і безбожні не будуть більш утискати його, як раней. З того часу, як установив суддю над народом моїм, Ізраїлем, я дав тобі жити у згоді з усіми ворогами твоїми, і Пан обіцяв тобі, що побудую для тебе дом. Коли ж скончатся твои дни, и ты спочнешь войсками своими, тогда я буду после тебе потомка твоего, який выйдя з улоня твоего, и умацую ягоное володарство. Я буду ему отцом, а он будет мне сыном. И будет непохиснен дом твой, и володарство твое, навеки перед обличием моим. И трон твой будет умацованный навеки. Это Слово Божие. Дякуємо вам, Богу. Милосердность Пана буду восхвалять вечно. Милосердность Пана буду восхвалять вечно. Милосердность Пана буду восхвалять вечно. С поколения в поколение буду обвещать верность Твою устами моими. Бог сказал, навеки заснована буде милосердность. На небесах умацуешь верность свою. Милосердность Пана буду восхвалять вечно. Я заключил заповедь с выбранным моим, присягну Давиду слузе моему, навеки умасую потомство Твое, и трон Твой установлю с поколения в поколение. Милосердность Пана буду восхвалять вечно. И он будет кликать меня, ты мой Отец, мой Бог и скала избавления моего. Навек заховаю для Его мою милосердность, и буди непохисным заповедь мой зим. Милосердность Пана буду восхвалять вечно. Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Браты, тому, кто может умацевать вас поводле добровестия моего и проповедания Иисуса Христа поводле объявления таемницы, якую замолчивали веками, але якая выявилась и теперь праз пророцкие писания поводле наказу от вечного Бога, якая обвешена всем народом, деле послухмяности веры, одиному мудрому Богу, праз Иисуса Христа, хвала навеки. Аминь. Это Слово Божие. Дякуємо вам, Богу. Аллилуйя, аллилуйя, слуга Пана, няха мне станется поводле Твое слово. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Луки.
той час Бог послал анёла Габриэля у город Галилейский, який називався Назарет, до девы, зарученой з мужем по имени Юзеф, знову Давида, а ім'я девы Мария. Анёл, вошедший до ее, сказал: «Витай, полная ласки, Пан с собою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку у Пана. І вось зачнеш ва ўлонні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага. І дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага, і валадарыць будзе над домом Якубова вечна, і валадарства яго не будзе канца». А Марыя сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй адказ: «Дух Святы сядзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе. Таму і народжанае святое і будзе названа Сынам Божым. Вось і Эльжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй, і ёсць ужо на 6 месяцы тая, якую называлі бясплоднай, бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга Пана, нехай мне станецца паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова Пана. Милование Христе, братья и сестры, сегодня, так направду, первый апошний день в этой 4-й недели Адвенту, czyli коли ми його закончили, чи закінчили, варто, напевно, було б зробити певне підсумування, може задуматися, що справді, ну, хоча за ці короткі 22 дні, тільки було Адвенту в цьому році, що ми за цей час змогли, чи спробували учинити. А може було б треба запитати, чи реально так направду за такий час пережить такое грунтовное навертание, что-то поменять. Так, как оно справді змінилося. Інше косметичні якісь зміни не завжди мовчими. Але чи вони справді будуть такі настільки грунтовні і фундаментальні, що вони застануться назавжди. Чи справді мовчимо це, з другого боку, скільки потрібно часу чоловіку, часу на навертання, часу на перемену. Видите, здається, що так направду, коли ми говоримо про якийсь короткий час, то по мені здається, що це немагчимо. Тобто, завжди є Божа ласка, завжди є місце на цуд, на чудовну перемену і обмін життя чоловіка. Однак, тільки коли ми звернемо увагу на наші якісь намагання, на наші старання, то здається, що этого замало. Не з того, що мало у нас усилку і старання, але з того, що коли чоловік тільки сам воює своїми слабостями і грехами, так направду він часто подається właśnie такой поразі. Не дає ради, а просто как будто затрималася і сталося якийсь такий, кажу, нашим, таким моїм, тим, що вже я для себе визначив, що я пережив, перемог, і це принесло такий конкретний план. Яны уявіўся для сім'ї вось да гэтага перажывання Адвенту можам адчытаць сёння нават першага чытання пророка кнігі Самуэля, які распавядае нам пра цара Давіда. Цар Давід перажывае цудоўны час. Войны ўсе ўжо няма войнаў, усе скончыліся, супакой, усё добра, у ўсім каралеўстве наладжваецца жыццё, ён жыве у цудовном доме, ну и приходит такая думка, ну и раз я уже в конце концов живу в добром доме, ну то пора хіба зробити святыню для Пана, бо он надалей, ковчег Пана, знаходится у палацы, до якої вони вандровали на пустині. І ось це жадання. І пророк Натанаель, який спочатку навіть якби так само згодився з жаданням Давіда, але Бог йому прямо сказав, що ні, що Давід цього не учинить. Чому? Тому
Тому що, каже, чи забився ти про те, що усе, що ти маєш, походить від мене. Усе, що ти, ким ти єсть, походить від мене. Я тебе забрав як пастуха. Ти на полі був, я тебе забрав, зробив королем усього народу вибраного. І я тобі дав перемогти всіх твоїх ворогів. Благословлю тобі. Але не ти учиниш, це не твоя ласка для мене буде, але коли ти зрозумів, що все, що ти маєш, все, що це те, що я тобі даю. Бо у короля Давида зародилася така думка, що так направду, ну, то це тепер я, якби пану Богу, ось, буду, якби, таке, ну, можна сказати, таке одолження в якимось сенсі зроблю. А пан Бог говорить, ні, спокійно. Буде потомок твой нащадок учинить це, святині для мене побудує, але ти усвідомі і завжди пам'ятай те, що я тобі зробив. І ось сьогодні до Адвенту, мені здається, варто було б так само затриматися над цим і поглядіти, що насправді це наша сила, порівняно тим, що Бог нам дає такі вельми невеликі, але Бог нам дає життя, дає нам час, в яким ми живемо, дає нам усі ті доброти, дає нам все, що ми маємо так направду. І обов'язково Адвент, і не тільки це, але все наше життя має бути таким просьбою, так як це звучало у адвентових апошніх днях. Небеси спашлите нам збавцю. Ось це повинна бути просьба до Пана Бога, щоб Він зайшов до нас, щоб Він увійшов в нашу життя, коли Він відмінить, ось це нашу силу, коли Він поблагословить, коли Він буде, це не тільки наш застанеться, але ось це сила набере моці збавлення. Это вельми важно, как мы на вот этот короткий час перешли именно в этом запрошении Пана Бога. Боже, это Ты благослови. Это мой учитель, мои знания, мои намагания. И тогда мы живем у лучшности с Паном Богом, дать наше избавление, нашу святость. Это сегодня в Евангелии распоряжает нам момент известования, добре нам знаний, подчас этого Адвенту, навіть ми вже читали 2 рази, принаймні, сьогодні це 3. Але не глядячи на це все, завжди хочеться підкреслити цю правду великої покори Пана Бога, в першу чергу, який ніколи на силу не змушає, який завжди приходить з пропозицією, коли хочеш, учини, візьми. Я хочу, конечно, щоб ти це чинив, але це має бути твій вибір, це твоє бажання. І так чинить так само бачу, як приходить до Марії. Не змушає її, не якимось, але зі спокоєм чекає її на відказу. Так дійничає Пан Бог у житті Марії, так дійничає так само у житті кожного з нас. Він неустанно приходить і пропонує нам, щоб ми захотіли бути святими, пропонує, щоб ми захотіли пойти за ним, щоб ми захотіли жити разом з ним, ось у моїм суженому житті, такі ось докладні вибори. Він нам пропонує. І сподівається, що на цю пропозицію ми відкажемо так само, як Марія. Так. Глядите, що ось цей відказ, такий вельми простий, зміщає за собі, має собі велику моц. Бо у цьому так, направду, змістилося все збавлення всього чоловіцтва. Бо дякуючи цьому так, Ісус Христос мог народитися, мог увійти у життя, в історію чоловіцтва. І тому так само хочемо зрозуміти, що ось це так, якою ми, напевно, у Адвенті особливий спосіб говоримо Пану Богу, у Христосу до цих святів, щоб це не скончилося святкуванням, але щоб це так, що перейшло так само у нашу щоденність, бо працювати над собою і дозволяти Богу діяти в своєму житті треба кожного дня. Не тільки той час, коли визначено особливий Адвент чи Великий Пост, але так само ось кожен день нашого життя. Ми маємо говорити Богу, так, це значить, Пані Боже, діяти в моєму житті. І я хочу, щоб ти був часткою мене. Є така історія з катехезу взята, что однажды на занятии катехезе дети там, виконували якісь задання, один хлопчик сидів і щось собі малював. Коли катехетка запиталася, а що ти тут малюєш, чому не робиш задання? Каже, видите, я малюю Пана Бога. Кажу, видиш, як це ти малюєш Пана Бога? Його ж ніхто не бачив, і не бачний. Каже,
спокойно. Вот як я намалюю, так тоді всі побачать, який пан Бог є. Направду. Вот всі будуть відати, який він. Як я вже намалюю, то точно всі побачать. Та Мария, можна сказати, з'являється такою найліпшим мастаком, який производить це так. Дозволила в якийсь спосіб показати, намалювати правдиве обличчя Пана Бога, бо дозволила Єсусу прийти в цей світ. І вона і так, вона стала тим, хто показав це обличчя, правдиве тим, яким Бог є. І це так само повне завдання для нас. Бо наше життя має бути так само адлюстрування це обличчя. Так ми Бога не побачимо, може намацально, але так направду, глядячи на наше життя, люди мають побачити Бога, мають досвідчити, і це буде правдиве свідкування. Це буде правдиве християнське життя, коли ми станемо тими, які будемо малювати обличчя Пана Бога своїм життям, своїми виборами, своїм щоденністю, такою своєю звичайністю, так направду. Але якою буде повна любові, буде повна добрини і жадання цієї любові ділитися з іншими. І нехай найсвятіша Панна Марія, найлепший такий маляр, який намалював це Боже обличчя, коли ми сьогодні запрошуємо в своє життя, дозволить, допоможе так само нам, як святи. І навіть так нас промінили, як глядячи на нашу радість, на нашу святість, на все наше життя, спробують глибочний Бог. Той, який є у нас, у наших серцях, глибочний Ісус Христос, який в особливий спосіб сьогодні означає народжається на нове і приходить на цю землю. Амен. Визнаємо нашу віру, віру в єдиного Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяку бачного и небачного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, взошел с неба и вцеловился от Духа Святого, в Девы Марии, и стался человеком, укрижованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес подле Писания, и взошел на небо, сядись праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и Его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Анна и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял пророков. Веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и шагаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Єсус, якого ми чекаємо, уже присутнічає серед нас і наповняє нас своїм Духом. У гэтым Духу знесем наши супольные просьбы до Бога Отца. Молимся за всіх християнів, каб вони подрихтовалися до надходячих святу не тільки матеріально, але так само і духовно. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за святого Отця, каб Дух Святий наповняв його своїм світлом у апостольській праці. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за жінчин, які чекають народження дитяті, каб щасливо пережили усі тяжкості і спознали радість материнства. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто сьогодні вимушений працювати, каб серед своїх занятків вони знайшли час на зустрічу з Христом. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за самотних людей, каб під час свята Божого народження спознали людську доброзичливість і любов. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних на гэтай Евхаристії, каб прийстя Божого Сина повеличило у наших сім'ях узаємну любов і єдність. Тебе просим. Вислухай нас, Пане.
Молимся об życiu wiecznym dla naszych bliskich померлых, в особый способ за Хелену, Яна и Адилю Казимира. Чтобы Бог принял бесспорность избавленных. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. И в тишине представим Богу Твои просьбы и танцы, с якими сегодня приходим на эту Евхаристию. Ciebie просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный вечный Боже, який прагнешь збавления всех людей, выслухай наши молитвы и учини, как наши дни были наполнены спокоем. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу я веру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Всемогутный Боже, нехай Дух Твой, який своей моцей наполни на святейшую Панну Марию, осветить дары, что на Твоим алтарем мы складаем, праз Христа Пана нашего. Pan z Wami. И с Духом Твоим Uworu sercem. узносим и для Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаведна, как мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ojcze Всемогутны, Вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Яго прадказвалі ўсе прарокі, Дева Маці насіла яго пад сэрцам з немывольнай любоўю, Ян Хрысціцель прарочыў пра яго прыйсце і абвясціў яго прысутнасць сярод людзей. Ён дае нам ласку з радасцю падрыхтавацца да свята яго нараджэння, каб знайсці нас, калі прыйдзе поўных удзячнасці у малітоўным чуванні. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам. У першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спасаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Освяти гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. І Ён, калі добровольно выдаў Сябе на муку, взял хлеб и подяку Табе складаючи, ламал и раздавал своим вучням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано».
Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie podziaku składający, podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце и пейте з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чакаем Твоего прися в хвале. Wspominający śmierć i z mертвых powstania Twojego Syna. Ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как всех нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал одно. Памятай, Panie, про Костел Твой, рассеянный по всему свете, досконали Его любови, разом с Папой нашим Францишком, Biskupом нашим Тадеушем и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які проснули надію на воскрешення. І про усіх, хто в Твоїй ласці дійшов з гэтага світу, і дозволим убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и пречистым Абраником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, які справедливо подобалися Тебе, как з ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Бог так полюбил нас, что спаслал нам як Збавителя Своего единородного Сына. Тому осмеливаемся казать: Пане, збав нас от усякого злога. Дай ласкаво супокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху и захованы от усяляка неспокой, чекали исполнения счастливой надеи. Присте збавца нашего Иисуса Христа. И моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костола Твоего, и будь ласкаво згодно с Твоей волей дарить их супокоем и едность. Ты живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Thank you.
baranek Boży, boś той, kto bierze na siebie graki światu. Szczęśliwe, poklикane na wieczoru Jahony. Panie, я не варты, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Woś dziewa zacznie narodzić syna i dasz mu imię Emanuel. Тело кровь Христа. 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 Номер 146. З
Номер 99. Усемогутный Боже Ухарысты, приняли мы задаток вечного збавления. Дай просим, каб мы рыхтовалися до святкования таемницы, народжения Твоего Сына с тем большей побожностью, чим ближей надыходит свято нашего збавления. Праз Христа Пана нашего. Послухайте тут пасторські об'яви на четверту неділю Адвенту. Ну і так само одразу вже на гэты святочні наші дні. Я щиро дякую за супольну нашу сьогоднішню молитву. Дякую особливо тим, хто на протягу гэтага тижня допомагав нам у падрыхтоўцы нашої капліці, до гэтага свята, праз дэкарацыі, праз прыбірання, приготування, тут що звонку і всередині. Щиро дякую, нехай добрий Бог вам всіх узнагородить. Дякуємо за ахвяри, які складаються, особливий спосіб за ахвяри на будову нашого костюла. Завжди після мши святої є така можливість так само скласти і сьогодні. А сьогодні ще вечором, напевно, кругу самих близьких наших засядемо до біблійного стола. Він це важливий такий момент, mianowicie u tym świadkowaniu, odczucie tej swojej supolności, jedności pomiędzy nami. I ten czas, jaki był czasem podrychtowki, miał dowieść nas do tego, że nawet kiedy tak zdarzyło się, że my mieli jakieś może pytanie jeden do drugiego nie wyrażone, to ten czas, kiedy wszystko ma odejść na drugi plan. A wśród nas zagościć Jezus Chrystus, jaki zjawiaється символом єдності, великої любові, яку Бог оказав кожному з нас. Тому, naprawdę, когда czynicie, dzielicie opłatką, żadajcie jeden drugому swoje, to, co macie w sercach, swoje pożadania kierujcie. No, a się jeszcze zapraszają na inszu światu już z uroczystości Bożego Narodzenia. Сегодня będzie u nas dwie pasterki, pierwsza w 21 godzinie, no ale je zapraszam w pierwszą czarę ty, jakie mają małe dzieci, no a starsze, dorosłe, jak łaska, poczekajcie jeszcze 2 godzinki, 23 wspólnie razem spotkają się tak samo tutaj w tym miejscu na kaplicy, na naszej pasterce, jak jeszcze raz wspólnie razem przyjść, jak te pastuszki, jak dać poklon naszemu Panu Jezusu Chrystusu Zbawcy, jaki przychodzić. I osobliwy sposób okazywał swoją miłosierność i swoją przysutność wśród nas. Kiedy jeszcze u 20:30, pół 9 wieczorem będzie tak samo badlejne przedstawienie teatralne, jakie pokaże, zaprazuje
właśnie tę tajemnicę odniesiona mianowicie do współczesności, do dzisiejszego dnia, jak my mamy przyjmować Jezusa Chrysta Nowonarodzonego. Tak samo kto na 9 godzinie będzie na pasterce, to zapraszam raniej, tak dużo, tak samo poglądać na występ naszych dzieci i młodzi. To, co dotyczy dzisiejszego dnia, no a zawtra uroczystość Narodzenia Pana. Święteczne imsze będą odprawiać o 9 godzinie, o 10:30, o 12 godzinie i o 18 godzinie. Muszę to podkreślić, że nie będzie imszy świętej o 12:30. Tak, jak nikt to nie zaplanował na jego, po prostu, że to będzie zaczynione. Ja laska zapraszam, tak raz planujcie już swój dzień, tak jak my mogli zupełnie razem тут na Маліфі зустрітися. А у вівторок, 26 січня, у свято Святого Стефана, перша мученика, свята імша о 7 годині раніці і о 19 годині. Це середа, 27 січня, так само особливий день для нашої парафії, для нашої каплички. Бог це отпуск ми маємо нашого головного опікуна нашей парафии, святого Яна Евангелиста. Это вельми важно. Видите, каждая парафия має менавіта такого своего заступника. И это, назва этой парафии не дается так себе попросту, але она несе з собою конкретные якісь Божі дари, Божі ласки. Так само святий Ян Евангелист является вельми, як кажу, улюбленим, так направду, апостолом Ісуса Христа, який по собі заставив і шмат такого духовного свого досвіду у Євангелії, у листах, які писав в Апокаліпсисі. Ну і так само на сьогоднішній день він має велике значення, і за його заступництвом маємо спільно разом молитися. Ну, це все наша парафія, тому вельми важливо, щоб ми в цей день спільно разом, звісно, споткалися на святої мші. О 7 годині раніці буде перша мша свята, і вечором о 19 годині, так само з освяченням, чи благословенням вина. У вечором о 19 годині нашу парафію навідає і буде целебровать святую мшу ksiądz biskup Aleksander Jaszewski. Jeszcze u nas nie był, choć będzie nagода, jak tak samo odwiedza naszą parafię, z nami poznajomimy. Będziemy go gościć, тому zapraszamy na świętą mszę. Tak jak on znał, będzie błogosławienie wina, tak że możemy wziąć z sobą. Nie trzeba wielmi szmat brać, jaszczyki nie trzeba nieść, chopić одну buteleczkę. Так, як на застолачі і споживаємо як лікарство. Не треба одразу пити все, а покриху, так, у ранах такі. Тому можемо собі принести, звісно, вино і поблагословити. У четвер, 28 снежня, свято святих немовлят мучеників. А 31 снежня, в наступну неділю, свято святої сім'ї. Jezusa, Maryi i Józefa. W ten dzień особливий sposób będziemy modlić w tej семье naszej parafii. Тому zapraszamy, jak na imшу świętą przychodzi całymi семьями, батьки razem z dziećmi. Będziemy modlić, będziemy udzielać особливого благословения всем семьям, просить о патронных ласках для вас, как вы возрастали в святости, как Jezus Chrystus był wśród was, jak Bóg był wśród was i wy Jego odkrywali, spoznawali i jak Jemu dodawał potrzebnych sił. Тому zapraszamy. No i 31 to poszły dzień, już 2014 года. Тому jest na pewno dobra nagoda, jak Bogu podziękować za ten год, za wszystko, co my przeżyli. Думаю, że każdy z nas szmat czego pobaczyć, tego dobrego, takiego błogosławionego. Na pewno czasami może doświadczenie to było i pewnych i ciężkości, i wypróbowania, ale z tego всього, kiedy my przeżywamy to z Bogiem, to na pewno tak samo to przyniesie dobry plon. Тому zapraszam na nabożeństwo podzięki Panu Bogu после świętej mszy o 18 godzinie. No, przykładnie 10-19 godzinie będzie to nabożeństwo, wystawienie na Świętejszego Sakramentu, adoracja, modlitwa, w różnych intencjach, na zakończenie Tedeum, śpiewają wspólnie razem, no i otrzymają błogosławienie Boże na nowy już 2018 rok, jaki tak samo niebawem może uwodzić. Тому zapraszamy, tak samo zaplanować oczywiście to nabożeństwo. 1 студня у понеділок і знову урочистость маємо, а mianowicie урочистость Святої Богородиці Марії, святі інші будуть відбуватися о 9 годині, о 10:30, о 12 і 18 годині. Когда у закрытия можно еще набыть календарі на новий 2018 год, то немає, есть оплатки на вільний стол, как умели делиться, есть так само еще свечки Caritas,
Есть огонь вифлеємський, можна швидко каритися взяти, запалити, ну як to donieść. Na żal już nie mają, chyba może один jeszcze jakiś znicz лампадка zostałacie, тому со своим треба приходить, со своими jakimiś лампадками, так как забрать этот вифлеемский огонь и запалить его на вифлеемный стол, напевно, это так само так символично, неважно, można będzie jeszcze to zrobić, после наступной świętej mszy. No i już co tam u nas jeszcze jest? Księdze jest, kiedy jeszcze komu potrzebne, teraz to można wziąć. Есть jakieś маленькие такие ясли, czyli наклейки такие, где можно поставить, так само як декорацию, певне, коли хто зацікавлений, коли нас не приходьте у закристую. 6 студня, після вечорової святої мши, я хочу запросить, уже, можно сказать, традиция есть, на наше супольное парафиальное коледование. Это будний день, суббота, так что, думаю, можно будет знайти этот час, никуда не спешаться, и супольно тут аж до рана спевать колядки и переживать эту радость. Ну, а принаймні тут годину-две, напевно, присвятим. Хотим зробити о 18 годині святую мшу, 6 вечоровую, так, как мы могли потом со спокойно, никуда не спешаючи. Но właśnie разделить эту радость, тому запрошаю до уделу семьями, дуэтами, квартетами, як сполучитися, як там злучитися, можна виступати, хто хоче долучитися, ну а хто mocno tam może stydaється, to wspólnie razem zapraszają. Będziemy się razem i tak śpiewać, jak to jak to będą takie solisty тут починać, ale tak my podchodzi i będziemy wspólnie razem dzielić tę radość, to zapraszam 6 na wieczór, na to nasze praktyczne koledowanie. No, zdaється, стільки об'явів, самих головних. Коли що ще забилися, то можна дочитати, це буде на дошці об'явів, або на нашому сайті, так само ще те об'яви розміщені. Kiedy тепер ще буде новенна, пушний день новенny для Дитятка Єзус і благословення Боже на цей час нашого Черкова. Девятый день новенны до Дитятка Єзус. О, мой маленький володар, кольки ж благословлення зійшло з твоєї руки на усіх, хто тебе ушановує, і кольки ж ласка отримали тыя, хто з довіром об їх просив. Просим тебе, Пане, благословляй нас у щоденном житті, підтримливай у нашій праці і дозволь нам прославить Твое святое ім'я навеки. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, ale zbaw nas od złego. Witaj Maryja, полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. Jak było spod wieku, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Litanie do Dzieciatki Jezusa, Kyrie eleison. Христе eleison, Kyrie eleison. Ojcze z nieba Boże, Zmiłuj się nad nami, Synie Zbawca światu Boże, zmiłuj się nad nami, Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, Świętая Trójca Dziny Boże, zmiłuj się nad nami, Dzieciatka Synie Boga Żywego, zmiłuj się nad nami, Dzieciatka Synie Panny Maryi, zmiłuj się nad nami, Dzieciatka narodzona перед усходом ранішньої зорки, zmiłuj się nad nami, Dzieciatka Słowa, jakie stało się ciałem, zmiłuj się nad nami, Dzieciatka mądre swojego Ojca, zmiłuj się nad nami, Dzieciatka jedynorodny Synie swojego Ojca, zmiłuj się nad nami, Dzieciatka pierwszorodny Synie swojej Maci, zmiłuj się nad nami, Dzieciatka w obraz swojego Ojca, zmiłuj się nad nami, Dzieciatka zaczątek swojej Maci, zmiłuj się nad nami, Dzieciatka chwała swojej Maci, zmiłuj się nad nami, Dzieciatka równy swojemu Ojcu, zmiłuj
Дитятка во всем послухмяна своей мати. Дитятка наш Боже. Дитятка наш братья. Дитятка, якое плакало в колисце. Дитятка, якого прагна чекали мудраці. Дитятка, якое лупилося про хвалу своего Отца. Дитятка всемогутная в немочи. Дитятка могутная в слабости. Дитятка скарбница всяких ласков. Дитятка крыница чистой любови. Дитятка, якое вернула ласку земли. Дитятка проводера анёлов. Дитятка з роду патріархів. Дитятка слова пророків. Дитятка, на якое сподівалися язичники. Дитятка радость пасторів. Дитятка святого мудрецов. Дитятка збавлення дітей. Дитятка чекання справедливих. Дитятка наставник докторов Костела. Дитятка радость усіх святих. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Молимся, милосердный Боже, народженый Збавца світу, верну нам дитинство Божие, учини, как мы могли удельничать Его житті вечно, и живи и володарить на веки вечные. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите у супокоя Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией стиль у пекла шатана и інших злых духов, які на згубу душ снують по світі. Найсвятейшее серце Єзуса, беззаганное серце Марії, святий Архангеле Михайле, Молись за нас.